У рамках цієї лекції ми з вами ознайомимося з поняттям «дослідницьке питання» та розглянемо основні підходи та критерії розробки дослідницьких питань. Дослідження відіграють важливу роль у покращенні клінічної практики, розробки і запровадження нових політик і стратегій у сфері громадського здоров'я. І якщо ми поглянемо на схематичне зображення циклу реалізації будь-якого епідеміологічного дослідження, то зможемо побачити, що весь цей процес починається саме з дослідницького питання. А вже потім слідують розробка дослідницької пропозиції, пошук та отримання фінансування, розробка дизайну дослідження, протоколу та інструментарію, його безпосередньої реалізації, збору і аналізу даних, і на завершення – інтерпретація, візуалізація та представлення результатів і висновків дослідження, що у свою чергу є поштовхом для формулювання нових дослідницьких питань або ж уточнення та роз'яснення того, що вже було взято за основу проведення поточного дослідження. І таким чином цикл завершується, замикається і далі продовжується спочатку. Отже, основою хорошого дослідження є актуальне та правильно сформульоване дослідницьке питання, яке у свою чергу є вкрай важливим для вивчення тих чи інших явищ і процесів та в цілому формування уявлення про певну проблематику. Формулювання хорошого дослідницького питання є безсумнівно одним з перших та вкрай важливих кроків у дослідницькому процесі. А як це зробити? Давайте детально розглянемо у цій лекції. Хорошим дослідницьким питанням можна назвати, коли воно деталізує та фокусується на проблематиці дослідження, у подальшому описує та уточнює досліджувану проблематику, спрямовує та керує підходами до збору даних та аналізу та визначає контекст дослідження. У міжнародній практиці для оцінки актуальності дослідницького питання використовуються критерії FINER, який являє собою абревіатуру англомовного варіанту таких слів критеріїв, як feasible, interesting, novel, ethical та relevant. Що ж кожен з цих термінів означає? Feasible – з англійської «здійсненне». Цей критерій перевіряє, чи можливо отримати відповіді на поставлені дослідницькі питання. Тобто, чи є у дослідника доступ до всіх необхідних матеріалів, чи достатній розмір потенційної вибірки та задовільна її структура, чи достатньо часу та коштів на виконання дослідження, і наостанок, чи є у дослідника необхідні знання та навички. Що ж робити у випадку, коли, відповідаючи на зазначені запитання, дослідник виявляє, що для вивчення певної проблеми йому чи їй щось таки бракує? Відмовлятися від проведення дослідження? Звичайно ж ні. У випадках, коли залучення достатньої кількості учасників стає проблематичним або ж показник утримання є доволі низьким, можна вжити наступних заходів. Провести пілотне дослідження, розширити критерії включення, усунути непотрібні критерії виключення, подовжити період набору учасників, знайти нове джерело рекрутингу, співпрацювати для збільшення кількості сайтів або ж змінити дизайн дослідження. У разі виникнення складнощів з отриманням достатньої кількості інформації також допоможе пілотне дослідження, зміна підходу до збору даних, а також використання інших підходів до вимірювання. У випадках браку технічної експертизи, брак необхідних навичок, обладнання та досвіду виконання кожного етапу дослідження, тоді доречним буде залучення консультантів та співпраця з іншими командами дослідників. Проблемою може бути і брак часу та фінансування. Чи прогнозовані витрати на дослідження перевищують наявні кошти? Чи потребує виконання дослідження більше часу, ніж це доступно? У разі виникнення проблем такого характеру варто переглянути заплановану тривалість періоду спостереження та скоротити його. В деяких випадках, якщо це можливо, треба зменшити вибірку. Якщо ж дослідження занадто амбітні та передбачають виконання великої кількості роботи, у такому разі дослідження може стати важкоконтрольованим. За таких обставин варто звузити спектр завдань для того, щоб мати змогу зосередитися виключно на виконанні найважливіших компонентів. Так, звісно, інколи прийняти рішення та відмовитися від вивчення цікавого питання може бути доволі складно. Але варто пам'ятати, що краще гарно вивчити вузькоспецифічне питання, ніж погано дослідити широкий спектр запитань. Наступним критерієм є критерій interesting – цікаве. Дослідницьке питання має бути цікавим
та мотивувати дослідника та його команду зробити роботу якнайкраще. Критерій novel – нове, оригінальне. У даному випадку необхідно відповісти на запитання, чи вивчалося таке дослідницьке питання раніше, чи можна очікувати, що результати підтвердять, спростують або розширять наявні знання. Якщо такі дослідницькі питання вже вивчалося, то задля уникнення повторювання у вашому запланованому для реалізації дослідження важливо обрати нову популяцію або ж обрати нові підходи для уникнення недоліків попередніх досліджень чи сформулювати дослідницькі питання іншим чином. Критерій ethical – етичний. Тут дослідник має відповісти на такі питання. Чи можна провести дослідження таким чином, щоб не піддавати ризику якого учасників? Чи затверджено воно комісією з питань етики? Чи навантаження на учасників через участь у дослідженні є мінімальним? Перевірити, чи участь у дослідженні не передбачає неприпустимого вторгнення у приватне життя учасників. Участь у дослідженні має передбачати дотримання прав людини та конфіденційності та може бути реалізовано лише після отримання інформованої згоди учасника. Та останній критерій – relevant, релевантне, доречне. Допомагає дати відповідь на запитання, чи посприяє дослідження подальшому розвитку наукової практики. Чи можливо застосувати результати дослідження в сфері практичної діяльності при прийнятті політичних рішень або в якості відправної точки для інших досліджень. Більшість досліджень мають декілька дослідницьких питань. Часто одне є основним, а інші – другорядними. Наприклад, у разі вивчення впливу декількох експозицій, або ж коли у ході дослідження спостерігається виникнення декількох наслідків, результатів під впливом певних причинних факторів. Дослідницьке питання формується, базуючись на даних вже опублікованої наукової літератури, або спираючись на попередній досвід роботи дослідника, або ж може бути продиктоване потребою нагального вирішення певних проблем громадського здоров'я. Отож, пропоную розглянути, які потрібно зробити кроки у випадку, коли необхідно створити нове дослідницьке питання. Давайте розглянемо таку схему. Перш за все, визначте предметну область дослідження. Що вас цікавить? Наприклад, вплив фізичної активності на організм людини. Далі необхідно розділити предметну область на окремі підобласті, що може включати поширеність захворювання, наявність знання щодо цієї проблематики, розуміння того, які існують бар'єри, гендерні особливості тощо. Наступний крок передбачає зосередження на тій підобласті, яка вас найбільше цікавить. Наприклад, роль фізичної активності у профілактиці раку простати. Дослідницьким питанням у цьому випадку може бути наступне. Визначення наявності зв'язку між фізичною активністю та профілактикою раку простати. Після цього необхідно сформулювати цілі дослідження, визначити, чи зменшують щоденні, наприклад, 30-хвилинні заняття спортом, фізичні навантаження, частоту виникнення раку простати. Після цього здійснюється оцінка цілей та перевірка у разі досягнення їх спрямованості дати відповідь на наше дослідницьке питання. Формулою для розробки дослідницьких питань є формат PICOT, що є абревіатурою таких англомовних термінів. P – Population. Цей критерій включає опис таких характеристик, як вік, стать, етнічна приналежність, особи з певним захворюванням. Мається на увазі, що дослідження повинне фокусуватися на певній популяції та включати визначення та розуміння її важливих характеристик і демографічної інформації, наприклад, віку, статі, етнічної приналежності, особи з певним захворюванням. I – Intervention. Тобто вивчення впливу експозиції на вивчення захворювання, ризикова поведінка тощо. Цей критерій передбачає визначення типу заходу, інтервенції, втручання, що може, наприклад, включати лікування та інші медичні процедури, діагностику, скринінг тощо. Тобто обрана вами інтервенція дослідження і буде вашим планом впливу на пацієнта задля покращення стану його здоров'я, який може включати використання нового виду терапії, діагностичних тестів, вивчення прогностичних факторів. C – comparison – порівняння.
Тобто порівняння нової терапії з ще існуючою або плацебо. Наявна захворюваність може протиставлятися з відсутністю дії певного фактору ризику з відсутності дії такого фактору. Outcome. Що є результатом реалізації інтервенції? Наприклад, його ефективність у боротьбі з болем, зниження ризику виникнення захворювання, швидкості виникнення захворювання. У даному випадку мається на увазі, що хороший первинний результат повинен бути легко кількісно визначений, конкретний, валідний, відзворюваний і відповідати вашому дослідницькому питанню. І наостанок – ті, тайм, час, що являє собою ту кількість часу, що необхідно витратити для отримання результату у рамках реалізації дослідження. Підсумовуючи, ще раз наголошу, що основою хорошого дослідження є актуальне та правильно сформульоване дослідницьке питання. Дослідницьке питання має бути простим, але разом з тим відповідати критеріям Finer та Picot. Хороше дослідницьке питання потребує ретельного аналізу літератури та глибокого розуміння конкретної проблематики, що підлягає вивченню.